пошатіло небо. Повсякчас і на віки вічні. Амінь. Спокійне, Господеві, помолімо. Господи, помилуй. За мир з неба і спасення душ наших, Господеві, помолімо. Господи, помилуй. А День Незалежності, вихід, визволення із рабства і з неволі, що ми сьогодні вільний Божий народ. Як та сьогодні погода нам сприяє, і ви всі гарно, браття і сестри, одягнені в наш стрій український, у вишиванку, що ми сьогодні святкуємо торжественно нинішнє свято. А говориться у Святій Євангелії, що Слово було у Бога і було Слово Бог. Просимо, щоб Господь для кожного із вас послав ангела-хоронителя і для всіх наших воїнів, які захищають волю і незалежність нашої України. І також сьогодні вітаємо всіх вас, браття і сестри, що сьогодні у нас є 560 років від дня народження, перша згадка була за наше село. Як кажуть, є 5 матерів. Перша мама, яка народила, друга – Матір Божа, а третя – то є церква, четверта – то є рідна земля і п'ята – то є рідна наша держава Україна. День народження села – це є поважна, кругла дата. Але також ми нині святкуємо День Незалежності. То є дійсно той Великдень в світському вимірі. Бо після посту великого ми на Великдень духовно є відновлені, як ми радо чуємо ті пісні співи, де говориться про воскресіння, про відновлення, про життя, що переможена смертю смерть переміг Христос. Завітайте на музики троїсті, на танці вогнисті, на свято врочисте. Буде в нас любов, буде в нас гарно, пісень буде рясно. Запрошуємо на село прибувших до нас гостей. Вітаємо вас у наших рідних домі. Єднаємось у праці, у пісні, у слові, у помислах, у намірах, ділах. Нехай вогонь братерської любові нам осяває і серця, і шлях. Хороші гості у мене, зелене є жито, жито жду. Хороші гості мене жду. Сьогодні в нашому житті історичний день. День зійшлося два свята – велике і маленьке. Велике свято – то є незалежність нашої держави. Друге свято – це день народження нашого села. 560 років тому перша згадка була написана в 1459 році. Вроді би ми недавно святкували 550 років. І озираючись назад, дивлячись на кадри, які зняті на відео,
подивися, багато людей тут вже відсутні, між нами немає. Дуже багато. Пороз'їздилися наші люди, порозкидали нас життя десь по інших державах. Піднімаємо інші економіки. Але прийде час, і я вірю, що прийде такий час, що ми повернемося всі додому, як ті лелеки. І будемо будувати своє рідне, свою Україну, своє рідне село. Будемо піднімати, на ноги ставати самі. Хоча Україна 28 років, вона маленький термін, але дуже тернистий шлях вона йде. І дуже дорогою ціною ми платимо за ту незалежність, яку у нас Бог дає. Багато людських життів, братів наших і дочок полягли на полі бою, десь на сході України, в Києві, на Майдані Незалежності, під час Революції Гідності. Давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх тих героїв, які загинули за вільну, незалежну, для того, щоб ми сьогодні тут зібралися і один одного вітали хвилиною мовчання. Але час пливе невпливно, і ми повинні жити і пам'ятати про тих героїв, і повинні будувати свою державу, своє село піднімати. І Україна починається, напевно, кожного із нас. Я бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я, дорогі односельчани, гості, сучасні отці, щоб всі були здорові, щасливі, щоб ви мали радість. Впевненість в завтрашньому дні, мудрості вам, терпіння, любові одне до одного, на многі літа. Слава кожному із вас! Слава Україні! Мені сьогодні приємно вас бути на святі, не тільки вас, а в себе бути на святі. Адже я тут і родився, тут і батьки мої похоронені, і родина вся. І ми не повинні забувати про свої корені, якби кожен, хто родився в кожному селі і щось зробив для України, і хто є, гроші має, Україна би багато краще жила. Але я ще раз хотів вас привітати святом таким круглим. І приємно те, що сьогодні, вроді би, як кажуть, будній день, я нікого не бачу на городах. Бо городи, як той казав, Бог керує. І він все покерує, що нам дав погоду, що ми повинні віддихати. А Україна – це є наша друга мама. Або навіть на рівні матері, тому що ми тут родилися, наші коріння, наші батьки похоронені, чи діти наші будуть жити. І так будемо жити рід від роду. Прикро, що такий день, сьогодні на передовій наші воїни стоять, і не важно, на якій мові вони розмовляють, але вони стоять за Україну. Оце приємно. Я думаю, що народ повірив тій молодій команді, яка має по 40 років, вони хочуть щось зробити, можливо, у них щось не вийде, але є надія, що ті всі депутати Верховної Ради, які були старожили, які будували язиками собі життя краще, вони відійшли, і я думаю, що вони вже не прийдуть. То за тільки то можна подякувати, що схема поломана. Я як депутат обласної ради, зі мною ще тут присутній депутат від нашої команди Юрій Сидорович, але він за скромності, але будуть його діти виступати. Ви знаєте, що тут нас без нього ніде не обходиться ніякі в районі свято, а також навкруги районів і других державах. Я ще раз хотів йому подякувати, що він все-таки з нами приїхав, тому що він віє команди. Я хотів ще раз всіх привітати від імені Тараса Батенка. Він сьогодні не зміг приїхати, ви знаєте, формується нова команда, діляться комітети і так далі, і хочеться, щоб він попав в якийсь комітет, щоб вплинути економічно на наш регіон, тобто на його виборчий округ. Це не означає, що десь там гроші, якісь подачки буде, але я думаю, при допомозі народного депутата, депутатського корпусу Львівської ради, ми все зробимо для того, щоб
наш район і в загальному наша Львівська область була соціально-культурно розвинута, щоб ми могли більше коштів, надходжень поступали, щоб ми могли ті дороги зробити. Ми будемо зараз десь в вересні тут ще дорогу докінчувати, хочемо до села дійти. Ми почнемо в Ремезівці протягувати дорогу. Можливо, при Божій допомозі ми з'єднаємо ті села, щоб ми могли мали нормальні умови приїхати до своїх батьків чи на город, чи подивитися до своїх старих знайомих. Я думаю, що ми все зробимо для того, щоб ми жили краще. Я ще раз всіх хочу привітати з днем народження нашої держави. Святом вас! І хай вас благословить Господь. Слава Україні! Бузок цвіте у рідному селі, так ніжно заглядаючи до хати, та спогади про радощі й жалі не можу вже від себе відігнати. Щось кличе мене знову у садок, де сливи синьобокі дозрівали, де знала кожне дерево й куток, жоржини пишногруді зацвітали. Були вони, здавалось, до небес, бузкові, білі, жовті і червоні. Ласкаво підстрибував тоді пес, і берізка все пишалася у кроні. І зарості малини, наче ліс, так вабили мене, малу дитину. Зозуля поруч зелені жила, так часто чиїсь роки рахувала. Так чому ж я знов сюди тепер прийшла і в спогади дитячі завітала? Бузок цвіте у кожному селі, моє тепер та вже іншим рідне стало. Напевно, є щось таке, що серцю звеліло зберегти все те, що не позаростало. Я приїхала в рідне село, де малою росла, виростала. 100 доріг із тих пір пролягло. Я приїхала нині додому, я приїхала в найрідніше, найдорожче, всьому світі наймиліше, одне єдине Сновичі село. Хвилюють рідні серцю стежини і подвір'я знайоме. Я приїхала нині додому, заглядають ялини у шибки, як багато вони пам'ятають. Я приїхала нині у рідне, славне, козацьке, до болю рідне мені село Сновичі. Скаже хтось, та це просто роки, і на це надихають сивини. Та ні, це не так. Тож берімо з цього дорогого, коштовного скарбу ріки для нащадків цілющі краплини. Мої дорогі, талановитого українського нашого поета вражаючої долі Павла Грабовського є такі слова: час приходить, і ми вмираємо, покидаємо свої діла, але туга за рідним краєм, за рідним селом серед люду не вмира. Дякую вам, і користуючись нагодою, від імені всієї просвіти села Сновичі вітаю всіх із великим святом Днем Незалежності України. Будьте міцні, сильні, здорові. Щастя і процвітання нам всім і нашій славній Україні. Дай Боже, щоб від сьогоднішнього дня зникла війна. І щоб не проливалася дорогоцінна кров наших героїв, не гинув цвіт нашої нації.
Благослови, добрий Боже, нас, наше село і нашу Україну. Допоможи нам, Господи, всесильний, і ти, пречиста матінко свята. Слава Україні! Як присняться мені спориші, тиханічка і туман, значить треба душі, значить треба душі лікуватись вітра, значить треба душі, значить треба душі лікуватись відра. Ах, моє ти село, запах м'ятий рилі, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Тільки тут лиш дитинства роки пролітаю назад. Хоч мої вже батьки, хоч мої вже батьки забіліли, я псав. Хоч мої вже батьки, хоч мої вже батьки забіліли, я псав. Є ти село, запах м'яти рилі, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Ах, моє ти село, запах м'яти рилі, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Мені спориші, тиханічка, туман, значить треба душі, значить треба душі лікуватись вітра. Битва. Плакала калина, з вітром говорила.
світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас Волинь.